А що коли я вам скажу, що навіть такі звичайні для нас квіти, як ромашки, волошки та маки, можна бачити по-різному? Здається, уже нікого не здивуєш такими простими рослинами. Але одній художниці це все-таки вдалося зробити. Її ім'я Катерина Білокур, і вона справді бачила природу так, як ніхто. Свої полотна вона розписувала звичайними маками, однак воно досі має фантастичний вигляд. Поговоримо сьогодні про дитинство цієї художниці. А мене звати Каріна Хальвінська, не перемикайте. Пабло Пікассо говорив, що якби Іспанії чи Франції була художниця такого рівня майстерності, як Білокур, то про неї говорив би уже весь світ. Однак жінка народилась в Україні, коли та була під радянською окупацією. У СРСР, як і всі інші селяни, Білокур навіть не мала паспорта та не могла вирватися за межі держави. Рідний край для Катерини Білокур – Полтавщина, а саме село Богданівка. Там вона провела своє дитинство і навчалася малювати. Сім'я була не дуже бідною, однак надзвичайно ощадливою. Через це маленьку Катерину не віддали у школу. Батьки хотіли просто зекономити на освіті. Проте відсутність освіти не робить Білокур менш геніальною художницею, а навіть навпаки, це лише підкреслює її талант та жагу до малювання. Цікаво, творити Катерина почала у дуже ранньому віці. І ви не повірите чим? Звичайним патичком по снігу чи вологій після дощу стежці, вугіллям по усьому, де залишався слід. Батьки Білокур не схвалювали таку жагу до малювання і забороняли їй хоч щось створити. Мати навіть одного разу спалила малюнок у печі і назвала малу художницю скаженою. Але попри цікаву сімейку, маленька Катерина навчилась сама і писати, і малювати, і навіть читати. Загалом впродовж життя вона прагнула здобувати нові знання і ніколи не стояла на місці. Зачитаю вам просто трохи спогадів Білокур з дитячих літ. Украла у матері кусочок білого полотна та взяла вуглину. І я не малюю з одного боку полотнини що-небудь. Надивлюсь, намилуюсь, переверну на другий бік і там те саме. А одного разу намалювала не краєвид, а якихось видуманих птиць. Мені було радісно на душі від того, що я таке зуміла видумати. І дивилася на той малюнок, і сміялася як божевільна. Ви запитаєте, чому Катерині забороняли малювати? Вся справа у тому, що на той час жінки не мали стільки прав, як було у чоловіків. Мати Білокур вважала, що найкращою долею для дівчини буде просто вийти заміж і не займатися якоюсь творчою роботою, чи буде вчитися. Щоб малювати картини, Катерина Білокур використовувала усе, що було під рукою. Дівчина навчилася робити пензлі, вибираючи волосинки із котячого хвоста, і виробляти фарби із усіх барвників, які давала природа. Спочатку Білокур не знала, що перед тим, як починати малювати картину, полотно треба прогрунтувати, тому ранні її картини потемніли. Наостанок ще один цікавий факт з біографії Катерини Білокур. Попри те, що вона дуже любила квіти, вона ніколи їх не рвала. Дівчина вважала, що квіти, як і люди, мають душу, і тому їх не можна зривати. На цьому і закінчимо сюжет. А мене звати Каріна Гольвінська. Па-па-па!